Лебеді на Ставищенському ставку – це неперевершена картина, милуватися якою ніколи не стомишся. Всі, хто проходить чи проїжджає повз водойму, обов'язково зупиняються, щоб насолодитися цією ідилією. Вони – одні з найкрасивіших птахів на землі. Їхня краса надихає, але бедина вірність пробуджує найкращі почуття. Вони заслужили визнання своєю статною величчю. Горді, ніжні і чуттєві, благородні і чисті.